Я рад вас вітати на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». І сьогодні я хочу присвятити цю програму колективу із Норвегії, ансамблю або групи «АХА». «АХА» – норвезький музичний колектив, який був створений в 1983 році в Осло. «АХА» – один із законодавців стилю електропоп, «New Wave». Музиці «АХА» властивий, холоднуватий, скандинавський стиль, виразне синтезаторно-гітарне звучання. Гурт продав 36 мільйонів альбомів та 15 мільйонів синглів у цілому світі. Майбутні учасники гурту Пол Воктор і Магне Фуругольмен захоплювались музикою ще в юності, коли їм було 10 і 12 років, відповідно. Вони грали в різних колективах, поки одного разу доля не звела їх разом. І в 1976 році вони вирішили зібрати групу, назвавши її «Бідгес». До них приєдналися Біро Бонді і Ейштейн Еванорт. Коли на їх шляху вперше зустрівся майбутній лідер-вокаліст Мортен Гаркет, він був лише одним з відвідувачів концерту. Йому сподобалася музика, і він познайомився з Біро, а потім і з іншими учасниками. Після чергового виступу групи він повертався додому разом з Магне, і у них відбулася тривала і відверта розмова, під час якої з'ясувалося, що у них багато спільного: життєва філософія, творчі погляди. У той час Мортен співав у групі «Soldier Blue». З 1980 року у «Бідгес» вийшов альбом, який, втім, не мав успіху. Магне чув про Мортена і знав, що він добрий вокаліст. Проте минуло ще чимало часу, перш ніж Магне зв'язався з Мортеном і запропонував приєднатися до гурту. До того часу Пол і Магне вже виросли з рамок «Бідгес». Їх вже не влаштовували виступи на шкільних вечірках тощо. Вони хотіли виїхати в Англію, а інші учасники гурту – ні. Вони запропонували відправитися з ними і Мортеном, але той був задоволений тим, що мав, і теж відмовився. У 1982 році Пол і Магне удвох відправилися в Лондон, щоб продовжити свою музичну кар'єру. Пробувши в столиці Великої Британії 8 місяців, вони, витративши всі свої заощадження, розочаровані, повернулися на батьківщину. Друга спроба була на початку 1983 року, де друзі знову запропонували Мортену приєднатися до них вокалістом, і той нарешті погодився. Золота доба наступила у 1986 і 94-х роках, коли випускалося дуже багато альбомів цієї групи. Після злуки у 1990 році «АХА» знову збирається разом. Прощальний тур відбувся 15 жовтня 2009 року. «АХА» офіціально оголосили про плановий розпад гурту після закінчення гастрольного турне у грудні 2010 року. 14 червня 2010 року гурт представив прощальний сингл. Реліз альбому відбувся 19 липня. Він вийшов одразу на двох дисках. Воз'єднання відбулося 25 березня 2015 року. В січні-лютому 2018 «АХА» поїдуть в акустичний тур по Європі, а вже влітку «АХА» проведуть світовий тур, який вже отримав назву «Electric Summer». В листопаді 2017-го були оголошені перші дати концертів, що відбудуться у Великій Британії, Німеччині, Франції, Швеції, Норвегії, Ізраїлі, Естонії, Латвії і Литві. В нашій програмі я хочу пропонувати дві популярні пісні у виконанні гурту «АХА». А я, Володимир Брюханов, на цьому з вами прощаюсь і до нових зустрічей в ефірі на хвилях програми «Мелодії нашої пам'яті». Дякую вас всіх за увагу. На все добре.
he's cut from stone. Her eyes when she's smiling will never reach home. But hear how she sings. Her touch would be tender, her lips would be warm, but when we're together, I'm always alone. But hear how she sings. Her skin is like the